Уявіть, що під вашими ногами знаходиться найбільший у світі лабіринт, заповнений водою і кістками. Тисячі кілометрів тунелів, про які людство не знало століттями. Для сучасних туристів це мальовничі колодязі для купання, але для давніх майя це були ворота в пекло. Вхід до Шибальби. Коли великі міста Юкатану почали порожніти, а величні піраміди заростали джунглями, світ ставив одне питання – куди зникли мільйони людей? Сьогодні нові археологічні знахідки дають шокуючу відповідь. Вони не просто пішли. Вони шукали порятунку там, де ніхто інший не наважився б його шукати – у темних глибинах підземного царства. Сьогодні на каналі «Тепер я знаю» ми спустимося в затоплені печери Мексики. Ми дізнаємося, чому майя вважали воду входом у потойбіччя, і які жахливі ритуали вони проводили, щоб задобрити богів підземелля. Ми побачимо те, що знайшли робототехніки та дайвери на дні сенотів, де тисячі років не було сонячного світла. Чи можливо, що цілі громади переселилися під землю, рятуючись від апокаліпсису на поверхні? Приготуйте ліхтарі. Ми входимо в Шибальбу. Сеноти – священні колодязі чи помийниці смерті. На півострові Юкатан немає річок. Жодної. Уся вода знаходиться під землею. Тисячі років тому вапнякова кора планети почала провалюватися, відкриваючи доступ до гігантської підземної річкової системи. Майя називали ці провали цонот. Сьогодні ми знаємо їх як сеноти. Для цивілізації, що залежала від кукурудзи та дощів, ці колодязі були єдиним джерелом життя. Але вони ж стали і джерелом їхнього найбільшого страху. У міфології майя Шибальба – це не просто метафора, це реальне місце, де живуть володарі хвороб і смерті. Археологи-дайвери, які досліджували священний сенот у Чичен-Іці, виявили на дні шар мулу товщиною у кілька метрів. Те, що вони там знайшли, змінило наше уявлення про цей народ. Крім золотих прикрас, нефритових масок та дорогоцінної кераміки, дно було всіяне людськими рештками. Довгий час вважалося, що в жертву приносили лише незайманих дівчат, але аналіз ДНК показав інше. Серед загиблих були чоловіки, жінки та діти. Їх не просто кидали у воду, їх відправляли до богів підземелля як послів, коли посуха ставала нестерпною. Але що, як ці жертви були лише початком глибшого зв'язку з підземним світом? Лабіринти Сак-Актун. Місто під містом. У 2018 році дослідники об'єднали дві величезні печерні системи, виявивши найбільший затоплений лабіринт на планеті – понад 350 кілометрів підземних ходів. І ось тут починається справжня містика. Археологи знайшли під землею не просто випадкові предмети, а цілі вівтарі. У деяких сухих камерах, до яких можна дістатися лише через затоплені тунелі, збереглися сліди перебування людей. Вони будували там сходи, встановлювали кам'яні стели і проводили церемонії в повній темряві. Чому цей народ витрачав стільки зусиль, щоб пробратися в глиб небезпечних печер? Нова теорія свідчить, коли на поверхні почався колапс, засуха, війни та епідемії, еліта майя та жерці шукали притулку в Шибальбі. Вони вірили, що якщо вони будуть ближче до джерела води, бога дощу Чаака, вони зможуть зупинити катастрофу. Ми знайшли сліди того, як вони намагалися законсервувати свої святині під землею. Але Шибальба виявилася не лише сховищем, а й пасткою. Актун Тунічіль Мукналь
Гробниця кришталевої діви. Якщо ви хочете побачити справжнє обличчя Шибальби, вам потрібно потрапити до печери Актун-Тунічіль-Мукналь. Тут, глибоко в надрах Белізу, лежить кришталева діва. Це скелет молодої жінки, який за 1000 років повністю укрився шаром кальциту. Під світлом ліхтарів він сяє, ніби зроблений з дорогоцінного каміння. Але це не просто красива знахідка, це доказ відчаю. Поруч із нею знайшли розбиті горщики, які майя називали вбивством кераміки. Вони робили дірку у посуді, щоб звільнити його дух. Чому вони приносили в жертву людей так глибоко під землею, за кілометри від входу? Вчені виявили, що ці ритуали проводилися в пік найсильнішої посухи. Майя вірили, що бог дощу Чаак живе в найглибших камерах печер. Коли дощі припинилися, жерці пішли прямо в його лігво. Вони не просто просили, вони торгувалися за життя своєї цивілізації, залишаючи в темряві найцінніше. Але підземелля готувало їм інший сюрприз – смертельний. Отруєні води. Смерть у кожному ковтку. Майя були одержимі красою. Вони фарбували свої піраміди, обличчя та навіть предмети побуту в яскраво-червоний колір. Для цього вони використовували кіновар – мінерал, що містить ртуть. І це стало їхнім прокляттям. Під час останніх досліджень у сенотах, що знаходяться під великими містами, вчені виявили аномально високий вміст ртуті. Кожного разу, коли йшов дощ, отруйна фарба змивалася з пірамід і потрапляла прямо в систему ґрунтових вод, у ті самі сеноти, з яких люди пили. Шибальба, яку вони так обожнювали, почала їх повільно вбивати. Симптоми отруєння ртуттю – галюцинації, втрата координації та божевілля – майя могли сприймати як дотик богів або гнів підземних володарів. Цивілізація, що втекла під землю в пошуках чистої води, фактично пила власну смерть. Це пояснює, чому багато скелетів у печерах мають сліди дивних деформацій та передчасної смерті. Побудова підземного світу. Технології темряви. Але не думайте, що майя були просто наляканими дикунами. Вони були геніальними інженерами. У деяких сухих печерах знайдено сліди складних систем освітлення та вентиляції. Вони використовували дзеркала спіриту, щоб спрямовувати сонячне світло вглиб тунелів. Ми знайшли підземні дороги, які сполучали різні сеноти. Це була ціла інфраструктура, прихована від очей. Поки на поверхні палав сонцепек, під землею кипіло життя. Вони перетворили печери на сховища для зерна та стратегічні військові об'єкти. Але виникає питання: якщо вони так добре облаштувалися під землею, чому ми не знайшли там цілих міст? Чому в якийсь момент потік людей у Шибальбу просто припинився, а входи були завалені камінням? Відповідь ховається в останній, найглибшій зоні, яку дослідники відкрили лише кілька років тому. Хімія богів. Газ, що викликав видіння. Ви коли-небудь замислювалися, чому описи підземного світу майя настільки детальні та жахливі? Учені знайшли фізіологічне пояснення. У глибоких, погано вентильованих камерах печер накопичуються природні гази, такі як сірководень та метан. У невеликих дозах ці гази викликають потужні галюцинації. Жерці майя, які проводили в цих печерах дні без сонячного світла, буквально бачили Шибальбу. Для них боги хвороб не були міфом. Вони стояли прямо перед ними в диму факелів. Це пояснює дивні, психоделічні малюнки на стінах, які неможливо пояснити здоровим глуздом. Вони вірили, що печерний газ
це подих самої землі. Це було небезпечне місце, де межа між реальністю та потойбіччям стиралася. Але саме цей газ міг стати причиною масового божевілля, яке змусило цілий народ покинути свої домівки і шукати порятунку в темряві, яка їх і вбивала. Запечатані двері. Що вони намагалися сховати? Під час експедиції в систему Сак-Актун дайвери натрапили на те, що не піддається логіці. Глибоко під водою, у ходах, куди сучасна людина може потрапити лише з балонами кисню, вони знайшли закладені стіни. Хто і як зміг збудувати герметичні кам'яні затвори на такій глибині? І головне, від кого вони закривалися? Є версія, що коли ресурси під землею закінчилися, а отруєння ртуттю та газами досягло піку, майя вирішили назавжди закрити вхід у підземний світ. Вони буквально запечатали Шибальбу, намагаючись залишити там усіх монстрів, яких самі ж і створили. Ми знайшли свідчення того, що останні жерці залишалися в цих печерах до останнього подиху, охороняючи ці двері в нікуди. Це не була втеча, це був фінальний акт самопожертви цивілізації, яка зрозуміла, що їхні боги більше не чують прохань. Фінал. Куди вони пішли насправді? Тож куди насправді зникли майя? Відповідь простіша і водночас складніша, ніж ми думали. Вони не випарувалися в повітрі і не залишилися жити під землею назавжди. Коли підземна утопія Шибальби перетворилася на отруйний лабіринт, ті, хто вижив, вийшли на поверхню. Але вони вже не будували мегаполісів. Вони розпалися на невеликі громади, відмовившись від кривавих ритуалів та амбітних будівництв. Велика цивілізація просто розчинилася в джунглях, ставши частиною тієї самої природи, яку вони так довго намагалися підкорити. Сьогодні мільйони нащадків майя живуть серед нас. Вони розмовляють тією ж мовою і пам'ятають легенди про Шибальбу. Це історія про те, що навіть найвеличніші імперії можуть впасти, але життя завжди знаходить вихід, навіть із найтемнішої печери. Дякую, що пройшли цей шлях у підземелля разом зі мною. Це був канал «Тепер я знаю». Якщо вам було моторошно і цікаво, ставте лайк. Це найкраща підтримка для наших розслідувань. Пишіть у коментарях, чи вірите ви, що під землею ще залишилися невідкриті міста, і про яку цивілізацію ви хочете почути наступного разу. Підписуйтесь, бо ми лише починаємо розкривати таємниці нашої планети. Бережіть світло в собі. До зустрічі!